Від сьогодні на Миколаївщині стартувала масова вакцинація від COVID-19 серед співробітників військових комісаріатів. Свої дози отримали офіцери обласного військкомату. Серед перших щеплених від коронавірусу військовий комісар Миколаївщини Сергій Іванов. Ін'єкції зробили у пункті щеплення ЦПД МС номер 4. Напередодні були укладені списки бажаючих вакцинуватися. За першочерговістю – ті військовослужбовці, які незабаром відправляться в зону ООС. Хвилювання було, не буду обігати, але так як в мене мама дуже тяжко перехворіла, в мене чоловік дуже тяжко перехворів, то дивлячись на це все, я так зрозуміла, що мені треба вакцинуватися, щоб не було таких ускладнень, як зараз у моєї мами. Процедура пройшла все гарно, організована. Зразу видно, що це організований колектив із високою мотивацією організації. Протягом 30 хвилин всі гарно себе почували, ніяких зауважень не було з приводу і скарг на свій стан здоров'я.